Я ніколи так на мене не заскакував. З Максимом грається. А тут дивись, який любвіобільний собачка. Може б де ліпший? Де красавиця з масками омолажуєш. Молодень, молода мама буде. Тато втік. Глиняні маски. Зараз Віті зробимо, Віта вже приїхала. Так, будемо такі красиві, молоденькі. Кажуть, що Віта похожа на тебе, а я на тата. Ти подібна до моєї мами. І талант, бо мама співала так, як ти. Розумієш? Не поспориш, в мене тато теж співає. Татові цього треба. Не можна казати, що я похожа на бабу Оксану. Тату, чекай. Іди сюди. Мама каже, що я похожа на бабу Оксану. А я кажу, і глядачі, що я похожа на тебе. Звичайно. Тому що тато теж співає. Так. Ні, тато вряд ли в кіхті. Фу на тебе. Чи ти така їх тато вредна? А де мій телефон? На столі в тебе. Красота, повернись. Алія, покажи лічик, Зульфія, покажи лічика. Красотінь. Та 10 хвилин має бути, не змивай. Красота. Красуні. Красота спасе мир. Красуні. Она же і покорит. Сніданок. Глядачі питали рецепт приготування татової наливки. Так. Що тут пішло? Цукру. Треба літр цукру. Літр ягід, по-російськи червона смородина, а по-нашому це позички і пів літра смородини. Також там пішли вишні, що там ще, черешні, агрус, я бачу, смородина, чорниць. Так, до кожного компоненту пів літра горілки. Так, пів літра смородини, пів літра червоної смородини. У нашому позички по-українськи. Без гілочок. Літр цукру. Тобто на літр ягід, літр цукру. Так. Будь-яких ягід. Літр ягід, літр цукру. І літр горілки, так? Самогону. Самогону. Все як положено, по-копанецьки. Настоянка буде, глядачі, щоб не чекали, вона буде готова аж весною. Вона має постояти мінімум півроку. Чим довше, тим краще. Ще трохи татові лишилося, ще десь пів літри ягід, пів літри... Ні, зараз цукор піде. Тато купив таку серйозну банку для зберігання з такою кришкою. Кришка має кришечку, яка відкручується. А це коли ти будеш робити, щоб вода там була? Не треба. Тут можна налити воду, це якщо вино робити, так? Так. Оце відкручується. Так. Ось, наливається сюди води. І отут такий клапан. Така конструкція. Колись ми робили вишняк, горілка з... вишнями. Тепер вишень немає. Шпаки об'їли всі вишні. Цукор розведений водою. А води скільки там пішло? 200 грам. 200 грам. Сироп такий. О. Серйозна наливка. Пробувати я, напевно, буду на наступне літо, коли приїду. Вже весна прийшла. Прийшлеш весна. Красота. Все, готов, хто питав рецепт, як називається воно? Настоянка ягід. Бомба. Бомба? З такими ручками. І стоїть на світлі, да, має постояти? От, на вікні. Хома є. Автомойка. Мама дорогая, я загоряю, ты мне...
драпає тобі. Мене вчора вимазав всю, і тепер знову? Ай, руку не кусай. Та поцарапаєш, ні? Поцарапає? Віта, як ти думаєш? Раз, так, декольте не царапати, там красиво має бути. Все, лежи, лежи, лежи. Зараз корм тобі принесу і... Тато, забери його, бо то щось мені... Каналіка, чо? Кричи на мене. Можу в носа кричати? Ну, де? Леся, дивись. Красота. Куди так зібралися? У церкві зараз. Відро твоє стоїть. Та бусики зняти, мама. Бусики туди не... Які бусики, вся краса? І бусики зняти. Та зняти, на що тобі ті бусики пластмасові? Що тут таке має бути? А що, на платі є щось розове, да? Є розове. А, ну то жарко буде завтра. Що, без цього не файно. І взуття якесь друге треба. Все, файно буде жовтко. Взуття друге, мам. Купиш мені, бо я не буду, то в мене найліпше. Купиш тобі. Пішли на базар, завтра нема, у четвер на базар піде. З чим піду? Та я куплю. По це, кольору не підходить. Ці бутоніжки з Італії, італійські, то ти не думай, але вони не є дорогі, то не є шкіряні. Шкіряні треба ноги. Берегти ноги треба. Ей, бусики так, зняти, так, то занадто, то як йолочка. Я до театру не йду. Та буси буде підбікати в пальці, що таке? Ну та які буси до церкви такі? Що то, концерт якийсь чи що? Мама. Мама любить теж моди приміряти, як і я. Взуття босоножки взагалі. То мами в кімнаті є всі фотографії. Мама молода, красива. А з татом ззаді. Випускниця тут з інституту, да? Так. Оце Віка. Це Максим. Це Леся Ярославівна. Ви показати портрет з татом? От, свадібний портрет. Такий красивий. Новий наряд мами. Одобряю. Тільки босоножки. Попрасуємо. Тако мені подобається. Я до тебе їхав в Дніпро так. На боці, що найліпше. Красиво. Бери, завтра можемо йти. Ну, красива вишивана блузка. Дивись, які там ще прикраси гарні. Які бусики. Тут натуральна? Так. Красиво. Іди так. Одобряємо. Віта теж одобряє. Мабуть, не піде. Ця кофта ліпше дотиште. На кусі цвіт товариша ні. Новий наряд, мама, покажись. Красавець. На Івана накупала, треба робити букетик. Віночки плести. Віночки плести і пускати на воду. Не заміжнім дівчатам, як я, наприклад. На річку. На Івана не можна купатися в річці, такі букетики. Мама, тут треба тримати. Але в рукавицях не обов'язково. У мене колять рози. Один букет я ще кладу капусту, щоб Максима женити. Але цього року ні. Мене замуж не хочеш видати? Я тебе вже віддавала. Спасибо, мама. Щоб ще не кладив капусту. Квітів не збирали. Ой, комарі кусають. Комарі, бо всюди дощ падав і болото. Це просто лопухи різні по-розному. Букетики різні. Іван лопух. Це лопух, листя лопуха називається. Ти загоріла? Не загоряю, я хочу, маю не загоріти. Нічого. Тільки гарче на букетики. Або я, як пасла корову, зривала квіти там, в полях. Десь які комарі живуть прям. Все. Там а що, ви цвочки повитягували? Ось тако буде. Ти дивись. Цвочки не неси. Так,
Цвяшки і молоточок. О, на нього прямо тако навселив і висить. Як буде вітер, паде. Нічого страшного, Івана один день. За маленький цвяшок. Хо-хо, цей цвяшок злетів. Мастер. Молоток назад. Такий букетик. Гарнесенько. Чуднесенько. Майже одинакові. Мами такі квіточки ростуть. Хі-хі-хі-хі.